Вітаю в ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельничанин Микола Неживий загинув сьогодні близько 14-ї години під час обстрілу поблизу міста Авдіївки на Донеччині. Про це повідомляє координатор Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Наталя Дзекар. За її словами, 57-річний військовий підписав контракт на службу у 93-й бригаді 2 лютого цього року. Каже, військовому службу розпочав в батальйоні «Айдар» 2014-му. Наталя Дзекар додає, прощання з хмельничанином Миколою Неживим відбудеться 11 квітня на Хмельницькому майдані Незалежності. Точний час Наталя Дзекар повідомить пізніше. А далі в нашому випуску ви побачите. Двоє хмельницьких школярів опинилися в лікарні після конфлікту з батьком однокласника. Учениці Хмельницького НВО номер 28 били ровесниці з Хмельницького 15-го ліцею та знімали процес на відео. 26 медалей привезли спортсмени Хмельниччини з українського чемпіонату з рукопашного бою «Спас» у Черкасах. На лікуванні після побиття перебувають двоє 11-класників Хмельницької школи номер 1 в міській дитячій лікарні обласного центру. За їх словами, побив школярів батько однокласника. Після надання медичної допомоги стан підлітків покращився. Про це розповідає лікар ЛОР Хмельницької міської дитячої лікарні Юрій Бадяка. Далі в сюжеті. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо у автомобілі, на котрому приїхав до школи їхній однокласник. Приїхав в школу, тут на швидкості їхав і посигнали два рази, щоб його замітили. Після цього зупинився на тому місці, там, де нас потім побили. Ну і пішов, потім з нами всіма поздоровився, і десь під кінець перерви ми вирішили йому спустити одне колесо трошки, підспустити. Ну, пожартувати над ним, щоб він більше не бунтувався. У пів на першу приїхав батько цього однокласника. За словами Мілада Масуді, чоловік шукав Максима Поліщука. Спускав колесо, він такий каже, да. Ну і він нецензурною лексикою сказав, зачем. Максим йому каже, що просто пошутити хотіли. І після цього він його вдарив зразу в бороду. Як розповів Мілад Масуді, чоловік ще двічі намагався вдарити товариша кулаком у голову. Той ухилився. Він починає батюкатись. Я кажу, ну, кажу, зачем ви батюкаєтеся? Да ви, кажу, зачем ви батюкаєтесь? Кажу, ну, то ж ви перед цим зі мною нормально спілкувалися. Перший раз б'є, попадає під глаз. Під скоком пригає, б'є мені в пах. Я згинаюсь, кажу, зачем б'єш в пах? Він підбігає з ноги. Я питався розборонити і получив в ніс. Ну і далі я вже не пам'ятаю толком. За словами матері Максима, побачене шокувало її. В час 10 дня. Час 10 я була вдома і зателефонувала класний керівник. Сказала, щоб я приїхала в дитячий травмпункт. Так сталося, що надзвичайна подія в нас в школі. Я запитала, що сталося. Сказала, що сина його однокласника Мілада побив тато їхнього однокласника. Перше, що я побачила, жахливий стан свого сина. Син був увесь в крові, наляканий, ніс повністю весь розбитий, під оком величезний синець. Як розповіла Ольга Поліщук, перед конфліктом синові оперували пахову грижу. Папа взяв ногою. Батько взяв і ногою вдарив дитину в пах. В дитини півтора місяці тому була операція. Травмовані перебувають у лор-відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні. За словами лікуючого лікаря, наступного дня після поступлення хлопцям провели операцію. Діти поступили в лор-відділення в стані середньої важкості. Поступали діти з травмою носа. Зі слів дітей від удару кулаком, діагноз при поступленні – перелом кісток носа. Після проведеного лікування стан дітей покращився. Аби запобігти подібним ситуаціям, буде проведена нарада з директорами шкіл, каже виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. Проведена робота щодо профілактики і запобігання подібних заходів закладів освіти. Сьогодні відбудуться батьківські збори за участі представників департаменту. Ну, а решта роботи проводиться іншими органами, які з'ясовують провину одних або інших. Якби плануємо такі заходи попередження правопорушень провести в усіх закладах міста. Планово цього тижня буде проведена нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо попередження подібних ситуацій. Як розповіла старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська, батьки травмованих, так само як і батько однокласника, звернулись до поліції. До південно-західного відділу поліції звернулися обидві сторони конфлікту з письмовими заявами. Було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 125 частина 1. Це нанесення умисно легких тілесних ушкоджень. Наразі триває досудове розслідування, будуть призначені судово-медичні експертизи.
Мати Мілада Олена Масуді вимагає покарати батька однокласника. Наказати його по заслугам. Покарати його по заслугам і по закону. І моя ще ціль – вберегти інших дітей і інших людей, котрим він може спричинити шкоду, тому що це дійсно людина небезпечна для спільноти. Чоловік, у котрого виник конфлікт з учнями, на телефонні дзвінки знімальної групи не відповідав. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. 5 старшокласниць Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28, що в мікрорайоні Озерна, у п'ятницю після уроків прийшли на розмову до ровесниці з 15-го ліцею в середмісті та покликали її на будівництво біля гуманітарно-педагогічної академії. Там надавали школярці ляпасів. Процес фільмували на телефон та виклали в інтернет. Історія мала продовження, яке дивіться в сюжеті. Ну, дальше. Давай по ступенечці. Це відео в інтернеті за день зібрало різні коментарі. Ось деякі з них. Вони ще і на останньому поверсі будівлі. Вони могли ще її скинути звідти. Ось так тепер виховують дітей. Смартфони, інстаграми, фейсбуки. Жах просто. І що, будемо так і далі такі коменти писати? Завтра на місці тієї бідолашки може опинитися будь-яка дитина. Треба застосовувати міри. Восьмикласниця Хмельницького ліцею номер 15, яку дівчата з 28-го НВО б'ють в обличчя, сьогодні була на навчанні, каже психолог навчального закладу Алла Царенко. Вона вже в школі, і я сьогодні з нею на першому році вже спілкувалася. На мій погляд, дівчинка почувається впевнено. Причину інциденту психолог, каже, не з'ясувала. Щоб поспілкуватися з дівчиною на таку делікатну тему, потрібен дозвіл батьків. Безпідставна розмова буде після дозволу тата чи мами, коли вони сьогодні обіцяли, що прийду в другій половині дня, напишу дозвіл, що дозволяють, щоб я глибше спілкувалася з їхньою дитиною. Директор 15-го ліцею Алла Кіящук каже, коли про інцидент дізналися, зв'язалися з батьками учениці. На диво, ніяких скарг від батьків ми не почули. І навіть була так, коли сказала, дивіться, бо ж не пускаєте дітей, вони ходять в різні мікрорайони міста, можуть бути проблеми якісь. Батьки сказали, що ми за своїми дітьми слідкуємо гарно. Учениць Хмельницького НВО номер 28, які били в обличчя дівчину, сьогодні вранці разом з батьками чекав директор та вчителі і правоохоронці. Для них це було також несподіванкою, що на віддалі в іншому мікрорайоні їхні опинилися діти і якісь там чинялися між підлітками розборки. Тому ми сьогодні з батьками, покликавши, попрацювали. Разом були присутні працівники ювеніальної служби, правоохоронних органів. Психолог 28-го НВО каже, за дівчатами, які вчинили правопорушення, раніше асоціальної поведінки не спостерігала. Проблема, мабуть, навіть не у самому вчинку, хоча відповідно він кричущий і невиправданий нічим. Проблема є в більш глибинних слоях, проблема є у взаєминах, значить. Проблему, відповідно, будемо шукати, з нею працювати. Випадок вимагає розголосу розслідування та з обох сторін допомоги психологів, каже Інна Ящук, декан Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, поблизу якої стався інцидент. Закон про протидію булінгу дуже сильно притягує до відповідальності усі сторони і ті, хто боїться навіть розголосу. Зрозуміло, що для будь-якого навчального закладу подібні речі, про які ми сьогодні з вами говорили, вони не красять установу. Заходили і завідувачі кафедри, і куратори, і старшокурсники, і кажуть, ми хотіли би, щоб це показали по телебаченню. Чим більше ми будемо таке показувати, тим менше буде неповадно. Чи був це булінг, чи єдиний випадок побиття учениці, вже з'ясовує поліція. Людмила Берестовська, старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції, повідомила, з письмовою заявою батьки побитої дівчини не зверталися. За її словами, поліцейські побачили відео в інтернеті та виявили ініціативу в розслідуванні. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Перший протокол в обласному центрі стосовно батьків учня 5 класу, котрий ображав однокласницю, надійшов до Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, підставою притягнення до адмінвідповідальності матері стало систематичне порушення дисципліни її сина. Нецензурна лайка в адресу однокласниці, удар підручником в голову школярки і удар в спину м'ячем. Матері неповнолітнього ставиться у вину адмінправопорушення за частиною 3 статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Її санкція передбачає накладення штрафу на батьків від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. Нагадаю, вперше на Хмельниччині за булінг притягнули до відповідальності маму старшокласника з Нетішина в лютому цього року. Хлопець знущався над вчителем.
У 6 із 10 працівників молочної кухні Хмельницької міської дитячої лікарні виявлено золотистий стафілококк. Такі результати досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України. Про це нам телефоном розповіла завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень закладу Тетяна Федак. За її словами, на експертизу відібрали проби продуктів, водопровідної води та змиви з об'єктів, розташованих на молочній кухні. За результатами досліджень із 10 працівників кухні та роздаточних пунктів у 6 осіб виявлено золотистий стафілококк. Крім того, із 50 відібраних змивів з об'єктів навколишнього середовища в 11 зразках виділено умовно патогенну флору. Це із столів готової продукції, це руки та спецодяг персоналу. Це свідчить про те, що не дотримується правил і особистої гігієни працівниками закладу. За словами заступника начальника управління державного нагляду, за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області Миколи Габрикевича, працівники відомства підготували припис відповідно до винесеного рішення про тимчасове припинення роботи молочної кухні міської дитячої лікарні. Нагадаю, 16 дітей із підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція перебувають у Хмельницькій інфекційній лікарні станом на сьогодні. Про це повідомила головний лікар закладу Оксана Піддубна. За її словами, стан дітей покращився. Трьох дітей, котрі раніше перебували в реанімації, перевели до відділення кишкових інфекцій для дітей. За словами завідуючої відділенням кишкової інфекції для дітей Лариси Яруш, батьки поскаржилися, що дітям стало зле після вживання продуктів з молочної кухні Хмельницької міської дитячої лікарні. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Брезденюк. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії, цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. За словами Аліни Брезденюк, якщо людина прописана далеко від місця голосування, вона може голосувати там, де тимчасово проживає. Потрібно тільки підтвердити це документально. Якщо ця людина проживає тут, то, скоріш за все, вона працює тут. Працює, якщо офіційно працевлаштована, то їй може роботодавець надати довідку про те, що вона тут працює, відповідно проживає, і вона може змінити місце голосування тимчасово. Тобто має бути якийсь документ, який підтверджує те, що ви в день виборів будете знаходитись тут, в цьому місці, і вам необхідно голосувати тут. У вас не буде змоги поїхати в інше місце. Опалювальний сезон завершили сьогодні в обласному центрі. Про це розповів начальник управління ЖКГ Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Дашковський. За його словами, Хмельницький став другим містом в області, де опалення до житлових будинків вже не подається. Минулої п'ятниці, 5 квітня, опалювати житловий сектор припинили в Кам'янці-Подільському. За словами Сергія Дашковського, медичні заклади, дитячі садочки та школи Хмельницького і Кам'янця опалюватимуть і далі, якщо таке звернення до теплопостачальних компаній надійде від керівників закладів. Як повідомляє директор Хмельницького комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій, заборгованість населення на початок квітня за опалення підприємства становить 117 мільйонів гривень. Комунального підприємства Південно-Західної тепломережі, яке також подає тепло хмельничанам, абоненти боргують 29 мільйонів гривень. Про це каже начальник сервісного центру підприємства Лариса Банделюк. 26 медалей привезли спортсмени Хмельниччини з всеукраїнського чемпіонату з рукопашного бою «Спас-Черкас». З них 11 золотих, 5 срібних і 9 бронзових, каже директор спортивно-підготовчої поліцейської школи «Самсон Право» Гаррі Осідлевич. За його словами, на змаганнях Хмельниччину представляли 34 спортсмени. Ці змагання вважаються українськими змаганнями, і всі діти, всі спортсмени, які виступають, вони вдіти в національний український такий казачий одяг. В такій кількості ми виступаємо вперше. Це з міста Хмельницького, Старокостянтинова та з міста Кам'янця-Подільська було 34 чоловіка. У змагання взяли участь спортсмени від 9 до 19 років і старшим. Всі учасники змагань вроділи повний контакт. Виховувачі школи «Самсон Право» Дмитру Казамичуку змагання вроділи
розділі «Повний контакт» було легше. Можна показати весь потенціал, каже спортсмен. Мені дуже подобаються змагання, на яких дозволений, на яких присутній повний контакт. Та оскільки на ньому я можу продемонструвати свою повну техніку, мені дозволений нокдаун, дозволені різні удари також ліктями та колінами і різна бризкова техніка. Хмельничанка Анна виступає в категорії 19+. Каже, що сильно хвилювалася, адже не виступала у цьому розділі вже давно. У мене була перерва майже 2 роки в цьому розділі повному контакті, тому я на цих змаганнях хвилювалася. Дуже сильно хвилювалася, вийшла, суперниця була дуже, дуже складна, вона була висока і сильна, але перемога була зі мною. Наступні змагання відбудуться у Хмельницькому 14 квітня. Це будуть відбіркові змагання на чемпіонат України. Квіт будеться у травні. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. 120 спортсменів змагалися на відкритому міському турнірі з боксу. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації боксу Андрій Чумаков. За його словами, у змаганні взяли участь спортсмени з Хмельницької, Рівненської, Волинської, Тернопільської, Чернівецької, Львівської, Херсонської областей та Закарпаття. А також були команди з Литви, Молдови та Білорусі. Більше розповість Михайло Жила. Перемогу отримав після червоного кута Данило. Одразу після бою своїми враженнями від поєдинку ділиться 17-річний Данило Горбенко з Тернополя. Хлопець виступав у вазі до 64 кілограмів. Перемогу здобув роздільним рішенням суддів. Зразу зрозумів, що бій буде дуже непростим. Ну і це було видно. Боєць дуже сильний фізично, дуже технічний. Але ми з тренером та батьком ще до бою вже знали, що ми будемо робити. Ну і це дало свій результат. Підготовчим до чемпіонату України, бо кожний бій це наступний крок до інших перемог. Старший тренер Гомельської області з жіночого боксу Валерій Ращупкін приїхав до Хмельницького з командою з 5 дівчат. Сьогодні буде цікавий бій. Наша дівчина буде виступати з вашою, яка стала призеркою Європи. У нас по цьому віку, в кінці літа, початок вересня, Європа. Ось до неї ми і готуємося. Європа, от ми до неї готуємося. Оксана Закревська у жіночій збірній Білорусі з боксу. До цього 4 роки займалася боротьбою. Я займаюся 2 роки, а перед боєм є хвилювання, але не сильне. А є надія вигравати, тільки вигравати. Оксана Гринишина з Чернеровець приїхала на змагання підтримати родичку. Сьогодні прийшла підтримати Сашку Джигун, наша чернеровецька боксерка, займається боксом вже 2-й рік. Наша родичка і так дуже гарна дівчинка. 9-річний Дмитро Гринишин провів бій з юним спортсменом з Литви. Важко, але я добився мети і переміг. Але він приїхав за кордоном і йому дали нічию, бо він не зря сюди їхав. За словами президента Хмельницької обласної федерації боксу Андрія Чумакова, найбільше учасників, 47 спортсменів, виступили за команду «Авангард». Проводимо перший відкритий міський турнір з боксу серед боксерів всіх возрастних груп. Ці змагання ми вирішили провести на призи заслуженого тренера України Чумакова Анатолія Миколаєвича з ініціативи його учнів, яку підтримала міська рада і наша федерація. Як розповів Андрій Чумаков, 11 кращих спортсменів змагань отримали грошові винагороди еквівалентним $200 США. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наш випуск завершено. Нам настав час сказати вам до побачення. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на офіційній сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!